Дональд Трамп разом з першою леді прибув до штату Флорида, що постраждав від урагану Ірма. Нагадаю, стихія вирувала в цьому штаті минулими вихідними. Як наслідок, розтрощені будівлі, повалені дерева, зруйнована інфраструктура. Досі без електрики лишається понад 3 мільйони людей. Загалом жертвами урагану Ірма у США та на Карибах стали більше як 80 осіб. Я прибув сюди підтримати вас і повернутися ще раз. Я дуже добре знаю цей штат, тож, як ви розумієте, його жителі для мене особливі люди. Ми дуже любимо їх.